Салют, people! З вами Human, мінус один окупант і мінус один колаборант, і як завжди, ковточок смачної та корисної інформації для вас. Так, це воно. Ну що, друзі, наразі в ігровій індустрії так багато питань і так мало відповідей. Саме тому сьогодні я і пропоную з вами пошукати ці самі відповіді на ті чи інші запитання. Коли вже вийде на Stalker 2? Які спойлери Diablo 4 потрапили до мережі? Скільки нам часу знадобиться для того, щоб пройти Assassin's Creed Mirage? Що у нас в новенькому геймплейному відео по Bayonetta 3? І невже Deathloop більше не буде ексклюзивом для PlayStation? Хто в нас співає в новому ритм-шутері Metal Hellsinger? До речі, на нього теж буде огляд. Ну і багато ще цього цікавого за сьогодні, тож го дивитися, я створив. Ну я думаю, що вже багато хто з вас бачив інформацію, і у мене на каналі теж, що користувачам Xbox почали повертати гроші щодо Stalker 2 за предзамовлення. Ну, якщо ви мене постійно дивитесь, то ви знаєте не тільки це, а більше. Але під'їхала новенька інфа, і це вже офіційно від GSC, тобто розробників Stalker. Розробники дали коментар порталу PC Gamer і далі пряма мова. Ми зробили оголошення на виставці E3 Microsoft Extended разом із щоденником, тобто щоденником розробників та вступним роликом. Microsoft відшкодовує кошти за замовлення на ігри без точної дати випуску. Коли ми оголосимо дату, попереднє замовлення знову буде доступне для Xbox. Це не стосується попереднього замовлення на ПК, тобто через Steam, EGS і GOG. Ну а я нагадую, що в січні поточного року Stalker 2 вже переносили на грудень 22-го. Так, розробникам знадобилось більше часу на створення гри. Однак 24 лютого Росія розв'язала повномасштабну війну проти України, і GSC довелося перенести головний офіс до Чехії. Ну а деякі члени команди взагалі вирушили на фронт. У зв'язку з цим дата релізу знову змістилась, вже на 23-й рік. Саме тому точні терміни запуску поки не повідомляються. Ну а у самому Steam у якості дати виходу Stalker 2 зазначено грудень 23-го року. Що ж, ну, це було очікувано. І звинувачувати розробників у затримці ігри, особливо зараз, ну, ви розумієте, не потрібно. Ну, а якщо ви якимось чином не бачили відео щоденних розробників, наполягаю, подивіться. Тому що в цьому випадку всі дурні питання, коли вже буде Stalker 2, відразу відпадають. До речі, також ви можете подивитися ігрові трейлери по Stalker 2, які ми з дружиною перекладали та озвучували. Blizzard наразі не найкраща компанія з приводу анонсу ігр і інших моментів. Але ну все ж таки пройти повз Diablo 4, ну, не можна. Це майже як в стрипусі. Дивитися можна, а от торкатися ні. Ну ви шарите, а? Так от, в мережі з'явилося відео, яке дозволяє зрозуміти, як створюють заставки для майбутньої гри. І студія Blizzard Entertainment допустила великомасштабний витік матеріалів, які пов'язані з Diablo 4. Ніколи такого не було, і от знову. Також загалом у мережу потрапило 5 роликів з гри, і деякі з них майже повністю готові, і містять спойлери до сюжету. І хоча ролики майже одразу видалили, але ж ми з вами знаємо, що інтернет пам'ятає все. В перших 3 було показано процес запису анімацій для персонажів. Ну, тобто актори в костюмах для захоплення рухів здійснювали різні дії, які повторюються звичайно героями у грі. Тобто користувачі можуть дізнатися, як створюється Diablo 4. В принципі, загалом тут нічого нового, адже подібні ролики ми бачили в десятках інших сучасних ігор. А ось 2 інших ролики включають в себе сюжетні спойлери. Тож приготуйтесь. І вже в першому ми бачимо, як головний антагоніст Diablo 4, Ліліт, вона зустрічається із своїми послідовниками. І щось схоже відбувається і в другому відео. Але тут мати сукубів супроводжує демонічний слуга. І судячи з цього, сцена наповнена драмою, але через відсутність звуку точно сказати неможливо. Ну, власне, і все. Витік якби є. А купувати і грати в це, ну, вирішувати вже вам. Ну, а я вам лише нагадаю, що Diablo 4 у нас виходить в 23-му році на Xbox One, Xbox Series SX, ПК, PlayStation 4 та 5. А от серед переліків мов є російська, але немає української. Проте це ж досі Blizzard, тож вирішуйте самі, купляти чи ні. Ну, а ми рухаємося далі і бачимо, як після виходу ремейку першої ластухи пройшло небагато часу. Але гравці продовжують знаходити великодки в грі. Тобто, якщо казати загалом, то у ремейку The Last of Us з підзаголовком Part 1 студія Naughty Dog значно поліпшила візуальну складову. Ну а сам же проект також збагатили безліч деталей. І до речі, якщо ви досі не дивились мій огляд на першу та другу частину, то
Якого дідька? Ну, я жартую, звичайно, але якщо що, то плейлист огляди ігор саме для вас. Менше з тим, однією з таких виявилася така мила великодка, яка пов'язана з головним героєм. Коли користувачі проходять пролог The Last of Us Part 1, вони керують Сарою, дочкою Джоела. І в цей момент можна детально вивчити будинок сім'ї. І якщо придивитися, то на одній з стін вдасться виявити дитячий лист головного героя від Томі, його молодшого брата і одного з важливих сюжетних персонажів гри. До речі, першим великодку виявив користувач форуму Reddit під псевдонімом Cap'n Flaccid. Тож він опублікував скріншот, на якому видно текст Томмі. «Привіт, Джоел. Я знаю, що маю бути надзвичайно радий, коли зможу піти в похід. Але я не усвідомлював, як сильно я сумуватиму за тобою. У будь-якому випадку, я не можу дочекатися, щоб побачити тебе через кілька тижнів і сказати мамі, що я люблю її. Тож дай мені знати, як у тебе справи та як там твій мотоцикл. Колись мама дозволить мені на ньому покататися, хоча я в цьому сумніваюся. Люблю, Томмі». В коментарях користувачі відразу почали фантазувати про приквел The Last of Us з Джоелом і Томмі в ролі протагоністів. Крім того, фанати відзначили, що в листі вперше згадуються батьки Міллерів. А ви що думаєте? Хотіли б приквел про Джоела? Тому що я так. А дивіться, що я тут для вас знайшов. А це в нас канал Отакої, де тонна крутого відео про кіно, серіали та анімації. А також тут можна відкрити купу офігенської інформації про фільми, комікси, книжки та навіть ігри. Подача матеріалу та якість його тут взагалі топчик. І я це кажу як графодрочер на ігри. Та й не тільки на ігри. Звісно, підписуйтесь на канал Отакої на ютубчику та поширюйте відосики. Йоу! Ну і не забувайте передавати вітання від дядька Х'юмана. Ну а ми з вами продовжимо. І оскільки про Басіма інформації все більше і більше, не можу з вами не поділитись. Отже, в інтерв'ю з ігровим порталом IGN віце-президент і виконавчий директор франшизи Assassin's Creed, а це в нас Марк Алексіс Коте, він поділився новими деталями про майбутній екшен про молодого Басіма в Assassin's Creed Mirage. І хоча нещодавно компанія Ubisoft вже заявляла, що гра буде більш короткою та орієнтовною на стелс, на відміну від останніх ігор серії, наразі ж з'явилася інформація про точну кількість годин на проходження. Тож, виконавчий продюсер в інтерв'ю розповів, що для проходження Mirage гравцям потрібно приблизно 15-20 годин. Саме стільки часу зазвичай потрібно для звершення основної сюжетної лінії в перших іграх серії. А це ще раз підтверджує рішення розробників повернутися до витоків при створенні цієї частини. А, і до речі, Assassin's Creed Mirage, вона була задумана і створена якраз таки на 15-річчя, скажімо так, самої серії Assassin's Creed. Також означається, що розробники хотіли використати свій сучасний двигун Valhalla для створення менш масштабного проєкту, який віддав би шану їхній оригінальній грі, тобто приділяючи більше увагу стелсу, ближньому бою, паркуру та самому місту. Ну, а я лише додам, що реліз самої гри повинен бути у 23-му році, точної дати немає, але, мабуть, це десь квітень-червень, виходить на ПК, звичайно, Xbox Series SX та Xbox One, PS4, PS5. Ну і ще трошечки про юбіків, але не про ігри, а про ціни на них. І так, в принципі, після угоди з компанією Tencent, все було очікувано з приводу цін. Тож, коли голова Ubisoft Ів Гіймо, він поспілкувався з Axios, то одразу стало зрозуміло, яке в нього бачення з приводу своєї компанії. У тому числі, мова зайшла і про вартість ігор. Тож, французи після неспішного осмислення ситуації на ринку вирішили наслідувати ряд інших великих видавців і підвищили ціну для проєктів рівня AAA до $70. А в країнах Європи цей цінник буде 80 євро. Ну, спираючись на інформацію, то першою грою з підвищеною ціною стане багатокористувацький екшен Skull and Bones. Хоча в цьому випадку йдеться лише про версію для консолей. На ПК його все ще продають за $60. Втім, проєкти меншого масштабу, на кшталт Assassin's Creed Mirage, обійдуться дешевше. У цьому випадку заплатити доведеться лише $50. Лише. Надалі всі великі проєкти видавництва коштуватимуть по $70 США, незалежно від платформи. Ну і найближчий реліз юбіків – це Skull and Bones, який відбудеться вже 8 листопада на персональних комп'ютерах, а також на консолях двох поколінь PlayStation та Xbox. Ну, це було, друзі, питання часу, тож доволі очікувано. Звісно, всім би хотілося все дешевше, іноді навіть халяви, але це і потрібно звикорінювати з нашого менталітету. Всі ці постсоветські халяви, де максимальна знижка і такому інше.
Якщо ми хочемо прагнути того, щоб у нас була локалізація українською мовою, субтитри і озвучка, ну треба трошечки все ж таки платити і не торрентити. Ми ж європейська країна, ну. Так, друзі, я ще трошечки помусолю тему юбіків, і на цьому все, окей? Останнє. Не можуть Ubisoft без скандалів. Вони тільки анонсували Assassin's Creed Codename Red і відразу опинилися в центрі чергового скандалу. І який може позначитися на розробці екшену про феодальну Японію. І якщо що, я нещодавно розповідав про ту гру, тож подивіться. Тож, творчим керівником проєкту став Джонатан Дюмон, відомий по Одіссі. Але колеги знають його як людину, яку звинуватили в домаганнях. Тобто зазначається, що він дошкуляє жінкам і новачкам, є дуже токсичним в роботі і роками створює атмосферу страху у стінах студії. Ну а спираючись на розповіді в інтерв'ю порталу The Gamer, то анонімний член ініціативної групи A Better Ubisoft повідомив от що. Через Дюмона багато співробітників вже залишили Ubisoft Quebec, а інші закликають бойкувати роботу над новою Assassin's Creed. При цьому і в Гімо він відмовився коментувати конкретні випадки, але запевнив, що в кожному з них за результатами внутрішнього розслідування потенційного порушника або виправдано, або на нього накладено дисциплінарне стягнення. Але поки що інформації про зміну керівника розробки або взагалі про повну відміну інформації немає. Проте ж сам реліз Assassin's Creed Codename Red він планується на Xbox Series SX, Xbox 5, PlayStation 5 та ПК. Однак без дати релізу. Поки що. Все, видихаємо, з юбіками ми закінчили, але не з іграми. Тож продовжуємо. Саме тому я вас запрошую на свій стрімерський канал HumanVast Кепські стріми, де ми з вами проходимо ігри українською мовою, стрімимо у VR та підтримуємо українських девелоперів ігор. А якщо вам і цього недостатньо, то завітайте на мій IT-проєкт HumanVast. Там на вас чекають огляди та тести ПК заліза, а також інформація з IT-простору, майнінгу тощо. Ну, якщо вам цікаві мої міркування, думки та принципи, то я створив для цього HumanVast Live, такий собі публічний соціальний щоденник. Тож, якщо вам щось з цього цікаво, я залишаю всі активні посилання в описі під відео. Ну а ми з вами рухаємося далі, і по курсу у нас з вами Байонетка. Нещодавно Nintendo випустив геймплейний ролик екшену Bayonetta 3 від Platinum Games. І так, як і попередні частини, гра працюватиме у 60 FPS. Тож цього разу Bayonetta боротиметься у сучасному світі на вулицях Токіо, а також у горах Китаю та інших місцях. А також буде можливість грати за ще одну відьму – Віолу. Ну, я розповідав, в принципі, більш детально в одному з своєму відосів, тобто можете подивитися в минулих новинах. Також у Bayonetta 3 розширена система демонів, дано більше контролю над створенням істоти. І більше того, різна зброя дає не лише різні мувсети, а й різних слуг. Тобто, за допомогою деяких з них можна навіть досліджувати локації, добираючись до недоступних місць. Ну а вийде гра про нашу відьмочку вже 28 жовтня на Nintendo Switch. І чомусь на тлі війни України з Росією, Nintendo чомусь вирішили додати російську мову в гру. Дива дивні. І це важливо, адже це було заявлено на офіційному сайті і не аби коли, а ще в червні-липні цього року. Не українську додати, не засудити країну-терориста, а будь ласка, російська мова. Красавчики. Але не одною Байонеттою зараз може хизуватися тепер Nintendo Switch. І про що це я? А от про що. Отже, у трейлері, показаному на трансляції Nintendo Direct, основним відкриттям стала гра Resident Evil Village Cloud, яка буде доступна вже 28 жовтня, а DLC Winter's Expansion заплановано на 2 грудня. Але і на цьому не все, адже на додаток до Village будуть ще доступні через хмару Resident Evil 7 і ремейки Resident Evil 2 та 3, але поки що без запланованого випуску. Ну а демо-версія Resident Evil Village наразі доступна для завантаження з Nintendo eShop і служить для перевірки підключення користувача для гри в хмарі версії ігор. А у вас, до речі, є Nintendo Switch? Чи все ж таки більш до вподоби Steam Deck? Або ви такий же нищеброд, як я, їм немає ні того, ні іншого. А тим часом виявилося, що ексклюзивність гри Deathloop на PlayStation 5 була тимчасовою. Ще 14 вересня у мережі почали публікувати кадри з логотипом гри в інтерфейсі консолі Microsoft. Ну я вам нагадаю, що минулого року, саме 14 вересня, також, Deathloop випустили як тимчасовий ексклюзив PlayStation 5, хоча була і ПК-версія. Тож виходить, що дія угоди з Sony і Bethesda добігає кінця всього через рік. А на момент написання цієї новини з'явилась офіційна інформація з приводу всього цього. Отже, тепер відомо, що Microsoft вже, скоріш за все, додали Deathloop в Game Pass 20 вересня. А, і ще також відомо, що Assassin's Creed Odyssey з'явився на платформі 15 вересня. Ну а ми з вами йдемо далі.
Отже, Bandai Namco під час State of Play анонсувало проєкт Sin Duality, у якому гравці вирушають у небезпечні землі боротися з ксеноморфами та збирати кристали АО. Ну а продюсер Йосуке Футамі, він розповів, що дії гри відбуваються у 2222 році. Мені здається, що Віталій Кличко, мер Києва, щось знав, коли вітав з Новим роком цього року. За сюжетом же гравці стануть дрифтерами, які заробляють на життя, збираючи рідкісний ресурс – кристали АО, які можна знайти лише у певних місцях, заповненими моторошними істотами. Тож під час пригоди ви будете керувати озброєним транспортним засобами, які називаються Cradle Coffin. Буквально це труна-колиска. А також у грі можливо налаштувати зовнішній вигляд Cradle Coffin та встановити різну зброю. І тут в нас привітаннячка від Mad Max. Ну а ігровий процес Sin Duality включає в себе боротьбу з ксеноморфоподібними істотами, які тут в грі називаються ендерами, і які намагаються перешкодити гравцям збирати кристали АО. А от у мультиплеєрному режимі гравці виконуватимуть власні місії, стикатимуться також один з одним, і між ними може розпочатися бій. Ну а реліз гри Sin Duality, він запланований знову ж таки на 23-й рік. Невідомо там конкретно що за платформи, які дати, але точно вже знаємо, що це PlayStation 5, як мінімум. Дякую щиро за те, що ви підтримуєте, друзі, проект на спонсорстві YouTube та на Patreon. Наша команда тримається лише завдяки вам. І лише саме завдяки вам ми можемо витісняти мордерський контент з рекомендацій і навіть вже стараємося робити це, витісняти їх з трендів Ютуба. Тож, друзі, якщо вам подобається те, що ми робимо, який контент генеруємо, якої якості і як часто, ви можете приєднатися до нас. 1 копійка вже непогано. Ну, в образі 1 бакса. Підписка 1 бакс на місяць і отримувати десь 15 відосів мінімум, наче непоганий бартер. Тож, якщо є можливість та бажання, приєднуйтесь. Активні посилання в описі під відосом, і все там є, і Patreon, і YouTube, і спонсорство, все, що хочете, коротше кажучи. Любий момент. Ну, а якщо ні, якщо не виходить, всяких там моменти свої, то, в принципі, вподобайка, коментар, підписка, це завжди теж приємно. Ви нас штовхаєте вперед. На всьому дякую. А от нещодавно минула новина, що відомий ізраїльський розробник ігор, який базується, скажімо так, по браузеркам та мобілкам, Plarium, він у нас відкриває вже новий офіс саме в Варшаві. Plarium зазначає, що варшавська студія забезпечить постійну базу для мережі співробітників студії по всьому світу, в тому числі тих, хто переїхав з України. А за словами керівництва студії, то цей крок, він підтверджує їхню довгострокову прихильність до Польщі. А це ринок, на якому вони вже мають кілька дочірних компаній. Наприклад, Pixel United, яка вже теж налагодила свою діяльність. Та активне наймання в Україні та Польщі за принципом Remote Friendly. Ну а наразі ж Plarium має більш ніж 10 відкритих вакансій у Польщі на різні позиції. Unity Developer, Concept Artist, Game Designer, Office Manager та інші. А на ці вакансії можуть подаватися як мешканці Польщі, як громадянство поляків, так і, звичайно, українці, які переїхали через війну. Та її у компанії обіцяють і надалі підтримують будь-яким методом українські, ну скажімо так, компанії. Раніше компанія, зокрема, допомагала українським співробітникам та їхнім сім'ям з релокацією, беручи на себе організаційні та інші питання. Тобто трансфер з України, тимчасове проживання, медичне страхування, психологічну допомогу, інформаційний та юридичний супровід. Окрім того, Plarium гарантує збереження роботи та заробітку всім тим співробітникам, які волонтерять або перебувають у лавах ЗСУ. Тож так, може Raid Shadow Legends і деякі ігри Plarium донатні помийки, тим не менш жест. То, як ставляться люди до своїх, навіть співробітників, це багато чого значить. А ми рухаємося далі, і тут нас зустрічають треш та метал. Тож всім, хто чекав, ласкаво просимо. Ритм-шутер Metal Hellsinger вже доступний усім, хто придбав його або на ПК, або на консолях, а також всім, хто являється предплатником Xbox Game Pass. На даний момент на Metacritic у нього 79 балів на основі 38 оглядів від критиків. І, до речі, на честь релізу гри також був опублікований і новий трейлер із демонстрацією геймплею та чудовою музикою на фоні. Ну а розробники зі студії The Outsiders, вони описують свою гру як ритм-шутер від першої особи, в якій гравці мають винищувати полчища демонів під ритм важкої музики від дуже відомих виконавців. Дум на мінімалках? Чи на максималках? Ну а про це ми з вами скоро дізнаємось, тому що наша редакторка вже грає в цю гру і, ну, сподіваюсь, буде скоро крутезна рецензія. Також ми знаємо, що саундтрек написаний Two Feathers, тобто студію, яка спеціалізується на музиці для ігор. А от вокал майже для всіх треків у грі надають такі відомі імена, як Пет Гіфі з Trivium, Аліса Вайтглас з Arch Enemy та Серж Танкян із System of a Down. Ну а я в свою чергу підготував для вас повний перелік композицій, що зазвучатимуть в грі. Тож
ставте на паузу та дивіться. Ну і не забудьте написати в коментарях, чи є серед виконавців ваш улюблений артист. Похмура Японія та поєдинки на катанах. Отже, в рамках State of Play був анонсований самурайський рольовий екшен Rise of the Ronin, над яким працює Team Ninja. Так, це те, що створювала Ніох, якщо що. І от наразі розробники розкрили більше подробиць по проєкту. Тож Rise of the Ronin – це гра з відкритим світом та з фокусом на битви, сюжет якого розгорнеться в Японії періоду Бакумацу, тобто завершальної частини епохи Едо. За сюжетом, країна переживає найпохмуріший час. Вона страждає від деспотичних правителів, смертельних хвороб і громадянської війни, яка триває між сьогунатом Токугава і антисегунатським фракціями. Ви ж візьмете на себе роль Роніна, вільного воїна, який не має над собою ніякої влади. Rise of the Ronin, вона запропонує новий ігровий досвід із зануренням у світ натхненною справжньою історією, а також захоплюючими поєдинками на катанах, новою вогнепальною зброєю і не тільки. Та й в цілому для Team Ninja Studio і Koei Tecmo це буде наймасштабніший і найскладніший проєкт. Тож Rise of the Ronin, вона розповість найпотворніші глави в історії Японії, про які багато хто волів би замовчати. Ну а сама ж команда обіцяє багатошарову історію, яка зможе повною мірою продемонструвати період Бакумацу та тогочасну революцію. Тож ви зустрінете різних цікавих персонажів, кожен з яких матиме свою мотивацію і почуття справедливості. Кожне ваше рішення, яке прийняте під час проходження, буде впливати на сюжет та кінцівку. Rise of the Ronin має стати стратегічним стовпом середньострокової стратегії зростання Koei Tecmo. І повідомляється, що компанія сподівається продати понад 5 мільйонів копій гри після її релізу. Ну а вихід проєкту запланований на 24 рік, ексклюзивно для PlayStation 5. Оце я розумію, людям подобається робити ігри. Нещодавно я якраз вам і розповідав про їх такий амбітний проєкт Wulong Fallen Dynasty. А тепер от про ще одну гру. Ну, власне, чого би ні. Виглядає круто, ну а ми з вами подивимось, яка буде реалізація. Ну, перед тим, як я вам розповім останню новину, хотів би все ж таки вас запросити на свій Discord сервер. Тож, запрошую. Тут ви знайдете собі тіммейтів на катку, поспілкуйтесь з однодумцями, вирішите питання з ПК залізом та і взагалі атмосферно проведете свій час. Тож долучайтесь, не цурайтесь та підтримуйте українськомовну спільноту. Ну і наостанок я вам розповім, як студія Santa Region, вона повідомила, що її натхнений італійським фольклором горор Сатурналія вийде на PlayStation, Xbox та ПК. Ну а на ПК, наскільки знаю, в Epic Games Store. І все це 27 жовтня поточного року. Тож, однокористувацька пригодницька гра жахів Сатурналія запрошує вас на дуже моторошну вечірку на Сардинії, якраз до Хеллоуіну. Сатурналія описаний як калейдоскопічна пригода, натхненна автентичним фольклором Сардинії та класичними італійськими фільмами жахів Гіало. Історія включає таємничий багатовіковий ритуал, який відбувається щороку в ніч зимового сонцестояння в італійському селі Гравої. Тобто в основному покинутому селі відбувається дивна річ із тінями та монстрами, які живуть у них. Вони також шукають ваших персонажів, а їх, до речі, загалом 4. І кожен із 4 персонажів гри повинен використати свої унікальні здібності та протистояти власним особистим откровенням, щоб розкрити таємниці, які переслідують місто, і зрештою втекти живими. Однак їм доведеться зробити це без зброї та покладатися на світло від своїх сірників, щоб уникнути того, що ховається в тіні. А це буде важко, особливо враховуючи постійний мінливий лабіринт цього села. Ну, в залежності від того, хто в нас виживе, така кінцівка і буде. Ну і не знаю, як вам, а мені одразу в асоціацію накидається гра The Dark Pictures Anthology, тобто квадрологія, і це саме друга частина Little Hope. І також зазначається, що Сатурналія вже отримала кілька нагород ще під час своєї розробки, включаючи головний приз Шеймуса Макнелі на цьогорічному фестивалі незалежних ігор. Отже, Сатурналія виходить в Epic Games Store вже 27 жовтня і буде доступно для Nintendo Switch, Xbox та PlayStation. Ну а наразі, друзі, в мене для вас на сьогодні все. Я вам щиро вдячний за те, що ви проявляєте активність на всіх моїх проєктах, на всіх каналах YouTube, та й не тільки, ще й Discord. Дякую тим всім, хто підтримує нас на Патреоні та спонсорстві, або прямими донатами, як під час стрімів, так і не під час стрімів. Ну і всім тим, хто дивиться, коментує, ставить вподобайки. Це ви і є руші цього нашого. Тож, дякую вам. І з вами, як завжди, був Human, і як завжди, кайфової вам гри.